Міжнародна акція «Ніч музеїв» повертається. Цього року аж 5 музеїв приєдналися до наймасштабної музейної акції, яка вже цими вихідними відбудеться. Сьогодні до нашої студії ми запросили людину, яка знає все, яка буде розповідати, яка нас сьогодні порадувала такими експонатами, і ми трошки подивимось на них. Це Тетяна Кудрицька, завідуюча відділом науково-просвітницької роботи та діорами «Битва за Дніпро» Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького. Пані Тетяно, дуже раді, що ви сьогодні у нас. Вітаю вас. Можемо сьогодні детальніше дізнатися про все, що буде відбуватися. Ніч музеїв – це вже полюбилося дніпрянам ця акція, так? А цього року вона ще має таку міжнародну назву. І чому саме міжнародна? Ви трошки розкажіть, будь ласка, про це. І про те, що ж там буде. Ми кожного року, проводячи Ніч музею, зазвичай орієнтуємося на міжнародні назви, визначені Айкомом. І цьогоріч ця назва звучить так: музей єднання та добробут. Ми вирішили цього року, це така унікальна масштабна акція, коли 5 музеїв об'єднали свої зусилля і об'єднали свої програми вечірні. І назва така: Дніпро, єднання і єднання. Стійкість та єднання, ось так називається. Стійкість та єднання, да, вибачаюсь. І згідно нашої цій програмі, наші відвідувачі матимуть змогу проїхатись всіма 5 музеями. Це музей наш історичний. Це дійство буде вечірня проходити саме у меморіальному будинку Дмитра Яворницького. Також, окрім нас, беруть участь музей історії Дніпра, Дніпровський художній музей, музей Вадима Сідура та музей машини часу. Це 5 музеїв, і, наскільки я знаю, вже білети на них всі розкупили наші містяни, тобто це така унікальна дуже акція, на яку потрапити. Хочуть потрапити всі. Наш музей кожну годину буде проводити театралізовану таку от постанову, яка буде розповідати і занурить наших відвідувачів у часи Яворницького. Сам Яворницький буде зустрічати гостей. І дещо буде зв'язано із сучасністю. Тобто всі, хто відвідають, вони отримають таке величезне задоволення. От без сумнівів, звичайно, пані Тетяно, а залучали акторів, чи хто буде виконувати роли? Чи це ось такі співробітники? Зазвичай, здебільшого, це наші співробітники. Ми також іноді залучаємо і акторів, але от в цьому році це все наші співробітники, які, ну, музейники, так, вони талановиті у всьому. Чудово. Ми зараз можемо подивитися на ті експонати, які ви принесли, які вдалося зараз нам побачити, і це дуже добре. Наші глядачі мають змогу тут зараз познайомитися, аби ще, можливо, потрапити. Ну, я не знаю, якщо квитки всі розкуплені. Це квитки на вечірню програму. На вечірню. А денна програма у кожного музея також буде своя. Тобто ми робимо вже не тільки ніч музею, ми вже й день музею робимо, щоб побільше відвідувачів змогло нас відвідати. І от стосовно дня музеїв, у кожного музею, напевно, буде своя хронологія. А в нас наш день музеїв починається з першої години, о 13-й годині. І ми відвідувачам даємо широкий спектр, де вони можуть і взяти участь, і послухати. Це майстер-класи. Майстер-класи різноманітні у нас будуть. Майстер-клас виготовлення палеолітичного рубила, заняття з здобування вогню, як це робили люди з часів палеоліту аж до раннього залізного віку. Можна буде спробувати себе в давньоримських інтелектуальних іграх. Майстер-класи будуть у нас не лише, це все, от я говорила про майстер-класи, які пропонує музей. Ще в нас будуть запрошені люди, які будуть проводити свої майстер-класи. Це вже детально можна буде з цим познайомитись вже на площі. Також ми, от якраз оці всі експонати, ми приготували для наших містян кілька виставок. Музей був зачинений довгий час через війну, але ми знайшли
знайшли от можливість, і експонати у нас різноманітні. Виставка буде складатися з двох частин. Це археологія воєнних часів, це все, всі експонати, які нам надали наші воїни ЗСУ під час, ну, вони знов-таки в підготовці до війни, риті окопів, знаходили величезні комплекси іноді археологічні. Також от ми готуємо виставку з колегами, присвячену історії України повністю. Від початку найдавніших часів представлені будуть у нас експонати в повний зріст. Ми роздрукували кілька таких таких годланок в розвитку людини, неандерталець, там Homo erectus, людина прямоходяча, можна буде порівняти свій зріст з ростом тогочасних людей. Також будуть представлені взагалі, от від найдавніших часів, це археологія різноманітні, трипільська археологія, степ ми відтворили, кусочок степу, козацьку добу. От перед вами експонати, які ближче до нас за часом, це і вишиванка, до речі, вітаю всіх з Днем вишиванки. Так, так, ми якраз хотіли подивитися, якого ж вона... Це початок 20-го століття, це автентична вишиванка. Ну, в принципі, вона така класична, червоний, чорний. Можемо подивитися, так? Можемо, вишивка, так. Це льон, так? Льон, ближче, так, я ближче так, покажу, так. Просто ми зараз її так зможемо з вами, пані Тетяно. Отак, давайте ми так її. Ой, дивіться, вона з грубого такого, так, з грубої тканини. Бачите, які були вишиваночки тоді? Це не так, як зараз, такі тоненькі. Хоча в мене теж льон. Ось я так розумію, це таке домоткане. Домоткане, так, полотно, звичайно. Дуже гарно вишита. Ось подивіться, такі квіточки, от з якого це регіону? Це наш регіон, наш. Нам надійшла вона з нашого регіону, наш Дніпропетровщина. Які, бачите, квіточки схожі на, ну, круглі, так? Тобто ми бачимо, ми ж різних багато бачимо орнаментів, а це от такий квітковий. Да, квітковий орнамент. Це от така от вишиванка, тобто в нас буде представлений і український одяг. Також період Другої світової війни в нас буде відтворений. Знов таки, ми орієнтувалися на ключові періоди, тому що дуже багато, величезний проміжок історії, які потрібно показати все максимально компактно. Стисло, так, тому показати. Що в нас функціонувати ми лише кілька залів. Тому от ми намагалися все показати максимально доступно. Буде представлений один із таких експонатів. От, наприклад, це шагомір. Всі ми ходимо з уже з трекерами, а це шагомір, який чіпляли на пояс, і яким треба було рахувати кількість шагів, кроків, вимірювати на середню довжину кроку, і потім рахувати, наскільки ж ви пройшли за цей фізику час. Фізику треба так, було знати. Наскільки в нас зараз життя просте в таких моментах. Мобільні телефони, звичайно, будуть представлені. Ага. Трошки вони відрізняються від наших сучасних. Так, перш це за все. Перші. Одні з перших. Одні це перші, такі так. Одні з перших, які стали вже більш доступними для людей. Тому що ті перші взагалі вони були, вони в руку не поміщалися. Так, ви можете... Може, в когось ще залишилися там ті старі телефони такі. Безумовно, нам дуже багато люди приносять телефонів, і ми з радістю приймаємо. Це якраз Другої світової війни часів, це похідний котілок, в якому можна було варити собі, розігрівати щось собі, варити, їсти. Алюмінієвий, легкий він. Достатньо легкий, так. З пошкодженнями, але видно, що ним користувалися дуже так. Трошки пробитий, видно, що він вже в деяких місцях, звичайно, що це з часом. Ну, часи, так, це все ж такі часи але буремні. Але можна було його навіть, якщо поставити... На вогонь, так? Так, можна було, звичайно, можна було тримати, розігрівати. Розігріти, так, взяти його за ручку і потім користуватися. Ложка, мабуть, мені здається, трошки пізнішого часу, або якраз до такого котілка, мабуть, алюмінієві ложки були. Звичайно, звичайно. Це якби нам так дали його, і ми от в такому вигляді його і презентували. Ось так, зберігся він, бачите, ось так він виглядав. Носили, мабуть, десь його теж з собою. На поясі, на можливо, поясі може, чи ще якось можливо. Причіпляли. Знову таки, кожен вирішував по-своєму. Тут... А тут уксус, оцет. Оцет, так, бачите, це... Дніпродзержинський завод прототоварів. Так, і тут написано, що термін зберігання 6 місяців. Ось він скільки витримав, бачимо. І важливо, що у наших людей...
це все зберігається от таким от у такому вигляді, ну, знов таки, закаркованому. Цікаво, тобто настільки запаси робили, року, що от... Ще бачите, можна бабусь, можливо, багато чого ще знайти. У нас і сіль є з 90-го року, Артем Сіль. Це також, якби, такий вже раритет, і, ну, я думаю, що нею можна навіть сьогодні можна, вона не втрачає свої. Осід ми не будемо. Ні, тут не треба, але тому от на виставці ми намагалися такі от речі, які будуть максимально викликати певну відклик. Це емоція, звичайно. І різний період, і ми бачимо, наскільки ці речі нам знайомі, дорогі. Так. Кожна річ по-своєму. Навіть от ми одним із останніх експонатів, які ми щойно буквально виклали в вітрину, це бронежилет бізнесмена 90-х років. Такий він дещо відрізняється. Ну, це бізнесмени, тоді роки буремні були, потрібно було себе захищати. Він такий цікавий, важкувартий і цікавий. От він відрізняється від бронежилетів сучасних, знову таки. А як добре, що історичний музей, от він настільки і сучасний такий погляд має, так? Тобто ви збираєте різноманітні речі. Речі, так, і приносить... Ну, кожного музейника, треба сказати, що вже професійний ухил такий, що він... Всі експонати, всі речі такі, які можуть представляти в майбутньому історичне значення, всі збираються все. Скажіть, будь ласка, пані Тетяно, яка ж мета проведення такої акції міжнародної, це Ніч музеїв? Ми пам'ятаємо, коли тільки ви започаткували саме цю акцію, то дуже багато бажаючих приходили і готові були усю ніч пробути в музеї. Зараз трошки часи змінилися, і ми не маємо можливості такої вночі це робити. Але все ж, якою мета залишається? Яка мета? Продовжити своє життя, попри все, це в першу чергу. Потрібно працювати, потрібно давати емоцію людям, гарну емоцію. Тому мета, от, в принципі, якби вижити, як і всіх, і отримувати позитив від життя, насолоду від того, що ти робиш. Окрім того, що будуть музейні заходи, ще і приєднаються до вас гурти. І про це теж хотілося б сказати, тому що насправді буде багато чого цікавого і від самого початку, і аж до кінця. Які саме гурти, хто буде підтримувати? І вони підтримують, до речі, Збройні Сили України і підтримують міжнародну акцію музейну. І взагалі це ті люди, які багато чого вже зробили. І волонтерів багато буде, які збираються постійно для того, щоб щось робити для нас зараз. Звичайно. І це я розповідала все про музейні, про ті заходи, які будуть робити музейники. У нас буде величезна локація на площі. Це також майстер-класи, які будуть у нас запрошені люди проводити. В нас буде конкурс історичного костюма. В нас буде майстерня Більбо, яка якраз презентує ці костюми. Можна буде приміряти, сфотографуватися. Костюми як історичні, так і фантазійні. В нас буде тир. В нас буде ресталище, де буде відбуватися поєдинок, будуть навчати двобою козацькому. Тобто величезний такий буде комплекс і на вулиці. І о 18-й годині розпочне концерт група «Кімната Гретхен». Якраз от вона буде збирати кошти, це благодійний буде концерт, кошти на ЗСУ, на 25-ту бригаду. В принципі, всі наші вуличні локації, вони будуть мати певні такі скриньки, де можна всім, хто буде мати настрій, пожертвувати на ту чи іншу підрозділ ЗСУ. Пані Тетяно, насправді робота кипить, у вас вже давно почалася. Ви продумуєте кожну локацію, продумуєте усе, що потрібно буде зробити для того, щоб надати містянам більше настрою, і очікуєте ще ж на те, що прийде багато людей незнайомих, тобто вони ще не знали, що є у нас кожного року, що відбуваються такі події, і цього року, можливо, ще буде більше у вас бажаючих. Так, воно з кожним роком кількість відвідувачів у нас зростає, тому що люди, вони розповідають своїм знайомим, і різноманітні відвідувачі, і багато.
Це радує завжди. Ми намагаємося задовольнити всіх, тому будемо чекати, водити екскурсії. Екскурсії у нас, до речі, будуть і на вулиці, кам'яною пластикою, по нашим кам'яним бабам, не тільки там баби, але знов таки це кам'яна пластика дуже великого періоду. До нашої ери кілька тисячоліть, і залізний вік це вже середні віки нашої ери. Що я ще не сказала? Можливо, я ще щось не сказала, але я хочу ще раз. У нас, окрім цього, це і сьогодні, окрім Дня вишиванки, сьогодні у нас День музейника. Міжнародний день музею. Вітаємо вас, пані Тетяно, і всіх ваших колег. Так, і тому от ви говорите, що в нас робота кипить, у нас завжди, на наше свято завжди роботи дуже багато, але всі знаходять час і привітати один одного, і надіти вишиванку, і, в принципі, я також хочу привітати всіх музейників зі святом, з професійним, побажати їм натхнення, побажати їм фінансування, тому що з цим завжди в нас в будь-які часи були проблеми, але, знов-таки, оптимізм у нас і віра в майбутнє. Це справді ті люди, які настільки люблять свою справу, що готові віддавати себе повністю, аби десь шукати щось нове, десь заохочувати людей, пояснювати, розповідати. І це взагалі така особлива когорта, яка насправді багато чого робить для того, щоб ми... Особливо в наші часи, так. Коли знали. Потрібно більше людей просвіщати, розказувати їм нашу історію, щоб не було у нашого ворога ніякого шансу на свою оцю пропаганду. Пані Тетяно, скільки буде задіяно працівників саме історичного музею? Всі. Ну, тому що ви... Всі, так? Всі на кожній локації. У нас кілька локацій, у нас ще є літературне Придніпров'я також буде приймати, також в них будуть майстер-класи, в них будуть екскурсії. Тому, в принципі, всі наші співробітники чекають, готові і працюють. Ну що ж, пані Тетяно, тоді наостанок хочеться почути від вас звернення, можливо, так, до усіх, хто ще не встиг почути про цю акцію. Це Ніч музеїв, чудова міжнародна акція цього року. І я бачу, скільки буде там всього цікавого, треба обов'язково потрапити. Будь ласка, пані Тетяно. Приходьте, будь ласка, до нас, ми будемо вас чекати. А всім українцям я бажаю миру, злагоди, перемоги в першу чергу. І всі, хто на фронті, щоб вони всі прийшли до нас, повернулися цілі, неушкоджені. Дякую. Дуже дякуємо. Тетяна Кудрицька сьогодні була в нашій студії. Дякуємо, що принесли експонати, стільки всього цікавого розповіли. І про те, що ви так турбуєтеся і дбаєте, про те, щоб містяни і гості нашого міста мали можливість познайомитися з музейними акціями. І цього року це буде наймасштабніше. Тож обов'язково йдіть, обов'язково дивіться і, звичайно ж, насолоджуйтеся. А ми зустрінемось за декілька хвилин.